Ми продовжуємо пошуки 5-річного Ярослава Майгура, який зник у вересні минулого року на території тоді ще окупованої Харківщини. І от зараз ми отримали інформацію від дідуся Ярослава, що хлопчик живий. Чоловік навіть надіслав нам відео спілкування з онуком. Привіт, красавчик. Узнав мене? Узнав мене, Ясик? Як твої діла хорошими? Хлопця начебто вивезли до Росії. Звідти він лише раз вийшов на зв'язок із дідусем, який мешкає на Харківщині, і зараз робить усе можливе, щоб відшукати та повернути свого онука. Чоловік востаннє бачив дитину ще перед війною, бо його онук разом з батьками жили у Харкові. В перші дні повномасштабного вторгнення ситуація там була доволі неспокійною, і сім'я одразу вирішила евакуюватись. Поїхав туди, попали в окупацію. Так як там связі не було, виїхати можливості не було. Куп'янський район Харківщини був окупований майже від початку війни, тож близько 7 місяців пан Сергій ніяк не міг зв'язатися із родиною, але вірив, що з ними все гаразд. Того не було зв'язі ніякої абсолютно, тоді з новостей узнав, що Куп'янськ освободили, а Куп'янську злова вроді би осталось ще під окупацією. Вони ж там мост підірвали і ЗСУ не змогло перейти на злову. Нагадаю, що звільнення Харківщини було у вересні минулого року. Бійці ЗСУ швидко зайшли у Куп'янськ, але Куп'янську зловий ще певний час лишався під окупацією. І саме там перебувала родина пана Сергія. Відомо, що ситуація у селищі була дуже напруженою, і в якийсь момент там організували евакуаційну колону для цивільних. Родина Майгур скористалася нагодою та спробувала виїхати. Але на трасі між Куп'янськом вузловим та селищем Кирилівка автівку цивільних обстріляли. Виснилося, що якоби да, в цій колонії їхали моя дочь з сім'єю. Надіялися, що це не вони. Тоді вияснилося, що були вони в цій колонії. Донька пана Сергія разом із своїм чоловіком загинула. А от 5-річний Ярослав вижив. Вижив і хрещений хлопчика, який також їхав у цій колоні. Саме він врятував дитину і нібито зумів разом з Ярославом дістатись до Луганську. Там чоловік разом із похресником начебто якийсь час провів у лікарні, а потім невідомо як виїхав до Росії у Білогородську область. Якби попали вони в Луганську больницю, хресний мого внука і мать зятя. І якби Ярослав, внук мій, знаходиться там з ними в Білоруській області, тепер з Луганська їх привезли. Я не знаю, що так це произошло. Общатися ні з ким не хочуть, на связь не виходять. Не знаю, що відбувається там взагалі. І от по сьогоднішній день я не можу нічого зробити, щоб повернути внука назад. Наскільки я знаю, в останнє час вони були десь в Білоруській області. Чи дійсно онук пана Сергія зараз перебуває в Росії, достеменно невідомо. Цілком можливо, що 5-річний Ярослав і досі лишається десь на непідконтрольній частині України. Але де саме, ніхто не знає. Тому я звертаюся до усіх, хто мене зараз бачить, а особливо до жителів окупованих територій, які, можливо, дивляться цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото 5-річного Ярослава Майгура. Запам'ятайте це обличчя. Хлопчик худорлявий, виглядає на 5-6 років, у нього коротке світло волосся та блакитні очі. Якщо хтось раптом бачив цю дитину або знає, де саме зараз може перебувати Ярослав, не зволікайте та одразу телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116-00. З будь-якого українського мобільного оператора дзвінки безкоштовні. Якщо ж немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Я всіх прошу, хто хоч щось знає про мого внука, де він, що він, як себе відчуває. Будь ласка, сообщіть. Для мене це дуже важливо. Для мене рідна дитина. Я вже не знаю, на кого надіятися.